Ну, ще ж зараз у фактах Полтава, де буквально за півгодини розпочнеться фінал Кубку України з футболу. Зустрінуться «Динамо» Київ і «Шахтар» Донецьк. Навколо матчу було багато галузей скандалів. Його заради безпеки планували провести без глядачів, зважаючи на трагічні події в Одесі. Однак до футбольних болівальників дослухалися і вирішили проводити матч із живими трибунами. В Полтаві зараз наш кореспондент Тарас Корнійок, і він приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Тарасе. Отже, єдине запитання: чи безпечно там і яка ситуація в Полтаві перед матчем? Доброго дня, Олено. Поспішу заспокоїти всю Україну. Ситуація в Полтаві безпечна, ситуація в Полтаві контрольована, не було ніяких провокацій, ескалації конфлікту. Власне, ескалація локального конфлікту, якщо можна це так сказати, була поблизу КАС місцевого стадіону. Власне, лише вчора по обіді Федерація футболу України вирішила, що матч таки буде за присутністю глядачів. І у Полтаві не змогли опрацювати таку величезну кількість квитків, які надійшли із Києва. Це більше 20 тисяч глядачів. Кілька годин чекали, як каси місцевого стадіону відкриються, і була така доволі багато було там людей, але все ж таки все пройшло мирно. І от пропоную послухати пряму мову і враження вболівальників. Часа 3-4 простояв, да, з самого початку. Нам білети привезли дуже пізно, ми поки їх пересчитали, підготовили, звірили, а потім віддали в каси. Ну а тепер каси, я думаю, реалізують скільки можна білетів. Скільки успіємо до матчу? На стадіоні у Полтаві працюють майже 1000 правоохоронців, допомагають їм представники місцевої самооборони. Власне, у ці хвилини до стадіону наближається хода маршу єдності, маршу ультрасів. Попри те, що «Динамо» та «Шахтар» між собою принципові суперники в футбольному плані, вболівальники між цими командами вирішили оголосити так зване перемир'я. І вони виступають за те, що в Україні був мир, що вони хочуть показати депутатам та, власне, політикам, що можна домовлятися словом і без будь-якої агресії. Долучились до них і фанати Дніпра та Полтавської Ворскли. І старт цього маршу був з доволі символічного місця – це площа Соборності. І також протягом цього маршу не було жодних провокацій і жодних конфліктів. Мы хотим показать тем, что Украина едина, что даже враги могут, как говорится, враги фанатские могут даже объединиться в сложную ситуацию. Вот, и поэтому политики должны задуматься, в свою очередь. И мы как бы показываем этот пример. Марш едности всех болевальников Украины, всего народу за мир. Мы за нашу Украину будем далее объединяться. Ми залишаємося в Полтаві. Сподіваємося, що завтра головною новиною буде все-таки перебіг сьогоднішнього матчу, а не якісь навколо футбольні події. Я вам дякую, Тарас. Отже, це був Тарас Корнійок у Полтаві. Буквально за півгодини, трошечки більше, ніж за півгодини, там розпочнеться фінал Кубку України з футболу. Зустрінеться «Динамо» Київ і «Шахтар» Донецьк. Як повідомив нам Тарас Корнійок, ситуація в Полтаві мирна. Марш болівальників пройшов абсолютно безпечно. Дуже багато міліції, правоохоронців. Біля стадіонів продають дуже багато української символіки. Поки що все мирно, безпечно. І будемо сподіватися на те, що фінал матчу буде таким самим мирним, незважаючи на те, хто в ньому переможе.